який сьогодні проявив до кожного з нас найвищу степінь любові. Адже нема більше тієї любові, як то душу покладе за друга свого. Одного разу двоє учеників підійшли до Господа і сказали йому: «Господи, можемо ми посядемо один праворуч, другий ліворуч тебе?» Вони не знали, що вони просять, адже що залишалося Господу? Він залишалося декілька днів, щоб бути розіп'ятим на хресті. І місце справа, зліва – це було два хреста. Вони не знали, що просили. Воїн Ігор, він ріс якраз в той час, коли у нас почалося становлення нашої України як державності. І ми всі, і він також, вложив свою руку на серце і співав наш гімн: «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу». Він виконав дійсно ці слова повністю. Він поклав своє тіло за нашу незалежність, за кожного з нас. Чи готові ми бути дійсно вдячними йому за те, що він зробив? Чи готові кожен з нас, коли ми кладемо свою руку собі на серце, віддати своє життя так, як віддають вони, воїни, захисники, які сьогодні захищають нас, захищають наш спокій, захищають наше життя? Чи готові ми стати праворуч і ліворуч? Задумуємося. Задумуємося над цими словами. І нам потрібно, перш за все, це об'єднатися. Без об'єднання немає України. Адже ми всі вважаємо себе українцями. І що ми робимо? Чи ми поважаємо один одного? Чи ми не гнівимося? Положіть собі руку на серце і скажіть: так, я достойний цієї смерті, цієї жертви, яку він приніс. Хто зможе зараз це зробити? Майбутнє будь одиниці. Нам потрібно йти до того, щоб ми дійсно з чистою совістю, з чистим серцем змогли сказати: так, я достойний. І ми зараз маємо стати на коліна всі і подякувати цьому воїну, який сьогодні віддав своє життя за кожного з нас. Дякуємо тобі! Дякуємо тобі! Дякуємо тобі! Дякуємо тобі! Дякуємо тобі! Дякуємо тобі! Піднімаємося. Але пам'ятаємо, ми можемо ставати на коліна тільки перед Богом і перед героєм, який сьогодні поклав за нас своє життя. Перед тими, хто прийшов на нашу землю, ми ставати на коліна не будемо, так як не стали на коліна наші воїни. І всі, хто хоче сьогодні тут в нас, і руського міра, і всі, хто хоче сьогодні, вони знають, що вони хочуть, у них є можливість або бути із своїм народом, або бути, об'єднатися і бути в вільній, незалежній державі, або служити тому, хто прийде і розтопче нас. Війна не там, війна тут. Адже війна точиться не тільки за території і проти нас, але і за кожного розум, і за кожну душу. Тож давайте зробимо так, щоб ця жертва, яка сьогодні була принесена, була дійсно недаремною. Зробимо так, щоб ця пам'ять, яка про нього залишиться, вона дійсно була вічною. А не ми вийшли і забулися. 9-та година. Ану підніміть руки, хто зупиняється в 9-й годині і приносить молитву за наших загиблих воїнів. Підніміть, будь ласка, руки. Щиро підніміть, не соромтеся. Тому що ми маємо вшановувати пам'ять, цей момент тих героїв, які поклали життя за кожного з нас. Ось, таким шляхом ми можемо об'єднатися. Тільки в об'єднанні наша перемога. Тільки у вірі наша сила. Адже з нами Бог і з нами перемога. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть! Слава нації! Смерть! Слава нації! Смерть! Україна! Понад усе! Дорогі браття, сестри, зараз має слово міський голова, зараз має слово. Сьогодні наша громада
знову схилила свої голови в глибокій скорботі. Велике горе об'єднало нас, щоб провести в останню путь нашого земляка, військовослужбовця Вишнівського Ігоря Васильовича. Він любив життя, планував та мріяв, проте не судилося. Дуже важко знайти слова втіхи. Неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної близької людини. Але нехай добрий, світлий спомин про покійного стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті батьків, рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав Ігоря, любив і шанував. Хоробрий воїн захищав не тільки Україну, але і нас з вами. Життя людини є безцінним, душа безсмертна, а пам'ять про героїв вічна. Ми сьогодні сумуємо разом із вами і низько схиляємо голови у скорботі. Нехай опіка Всевишнього і наші молитви полегшать гіркоту втрати і родинне горе. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять і слава українським воїнам, які захищали рідну Україну і кожного з нас. Слава Україні! Героям! Шановна громада, ми вшановуємо воїна. Я від імені тих, від вас, від імені тих, хто не зміг приїхати сьогодні, стою на коліна і вшановую. Велика дяка воїну і велика дяка вам, рідненькі. Велика дяка громаді, що маємо таких старів, маємо таких героїв. Шануємо. Але душа я вічна. Душа я вічна. Підтримуємо рідню, будь ласка, просимо, єднаємося, будьмо разом з рідними. Рідненькі. У мене нема сина, вони забрали мою дитину. Хлопці. Ох, ти моя квітка. Тримаємося разом. Гордилася тобою завжди, що мене такий син виріс. Що в мене дитина. Слава нації! Дітям. Слава нації! Ой, Боже, люди добрі. Не віддавайте своїх синів туди, бо ви їх сидіти не дочекаєте, що не віддавайте. Ця проклята війна позабирає в нас дітей. Хлопчик мій. Дозвольте відповісти Ігоря. Сьогодні сумний та скорботний день. Ми проводжаємо останній путь нашого побратима, героя Ігоря, який віддав своє життя за мир та спокій в нашій державі. Агресор забрав його життя. Він загинув внаслідок обстрілу противником зі ствольної артилерії наших позицій. Ігор назавжди залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті, в списках військової частини, як чудова людина, кращий військовослужбовець, старший солдат, старший кулеметник 2-го відділення, 2-го взводу, 8-ї роти оперативного призначення, батальйону «Свобода» військової частини 3018 Національної гвардії України. Щирі слова співчуття рідним та близьким, друзям, побратимам, знайомим. Вічна пам'ять герою. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Шановна дорога мамо, шановні побратими, шановна громада, сьогодні нас зібрало тут велике горе. Ми прийшли, щоб останнє провести в земному шляху нашого воїна, патріота, істинного українця Ігоря. Не раз ми чули слова Святого Євангелія, де каже Господь, що з того людині, що вона здобуде весь світ, але занапастить свою душу. Ми над цим на протязі нашого земного життя не хочемо розмірковувати. Ми привикли жити так, народившися, школа чи садик, школа, навчання, одружився, дождався дітей, онуків, а потім в глибокій старості помер. І на протязі цього земного життя ми стараємося тільки думати про себе, любимого, щоб було мені добре і моїм рідним, деколи може і близьким.
у теперішній важкий час для України, коли на нас напав московський агресор, який готувався не один день. І в цьому всьому сприяли ми, щоб він сюди прийшов. Тому що багато хто чекав, коли прийде сюди руський мір. Чи в 91-му році, якщо б кожен із нас зробив правильний вибір, то ми б зараз не жили таким життям. Але ми на протязі тих 30 років казали, та яка різниця? Ковбаса по 2,20 була смачна. Воїн Ігор, він же народився у вільній і незалежній Україні. Він не їв ковбасу по 2,20. Він розумів, що бути вільним не тільки тілом, але також бути вільним душею. Це треба йти у слід за Богом. Не просто тут здобути маєтки, назбирати собі кубку золота і потім пристати перед Богом. І Господь каже, що ти зробив корисне за своє земне життя. Ми не раз читали життя святих і вдумувалися, і були раді, що вони змогли так зробити. Що вони змогли піти вслід за Христом і не боятися якихось тортур, якоїсь зради і катувань. Вони змогли піти і дійти до кінця, і здобути вічний вінець слави. Важко нам зараз усвідомлювати, що воїн Ігор виконав заповідь Божу до кінця. Він не побоявся, він не злякався, він поборов собі смерть. Він поборов те, чого ми боїмося. Він здобув вічне життя. Він здобув вічний вінець слави. Мамі треба гордитися, що вона вигодувала гідного сина. Не просто людину, яка народилася, пожила собі, а потім померла. Він за мене був дуже відповідальний хлопчик. Ми чуємо, що мама каже. Він був дійсно відповідальний. Він не міг зрадити. Він не міг втекти. Він не міг відказатися. Він пішов на допомогу. Всім пішов на допомогу. І дійшов до кінця. Ми маємо пам'ятати, якою дорогою ціною нам дається кожен мирний день. Тут, в Ростишеві, в Житомирі, в Києві і тому подібне. Саме такою дорогою ціною ось таких мирних дітей. І ми також не маємо чекати, поки хлопці прийдуть і тут наведуть порядок. Ми маємо також тут наводити порядок. Бо кожен свідомий українець пам'ятає, з чого почалося повномасштабне вторгнення. Коли Путін виступав і казав, що в Україні щемлять Українську православну церкву Московського патріархату. І вони прийдуть її визволяти. Ми бачимо, якою дорогою ціною ми бережемо Україну. Ми бачимо, якою дорогою ціною, якими сльозами нам дається сьогоднішній день і завтрашній день. Яку дорогу ціну ми платимо кожен день, щоб діти могли йти в школу. Це є сльози матерей, це є кров наших захисників. Будьмо гідні їхньої смерті, смерті тілесної. Тому що душа жива, душа в Бога. І він зараз у вічних оселях, які нам ще треба заслужити. Прожити достойне земне життя. Пам'ять про воїна Ігоря і тисячі невидно вбитих і закатованих українців. Так що пам'ятаємо, хто нам приніс цю біду. І не просто воїн поклав життя, а діти мають знати, що москаль в нього забрав життя. Він вирвав з грудей його життя. Він хотів жити. Він все планував для того, щоб тут жити в цьому селі, виховувати дітей, вирощувати щось і тому подібне. Але жити в мирі, у спокої, щоб не в підвалі діти жили. Він хотів все для того. Тепер ми маємо все в його пам'ять зробити. Щоб нас не лунала російська музика, щоб ми не ходили в Московську церкву, щоб наші діти знали, що це є ворог. І до 10-го покоління сказали, що москаль – це той,
хто на цю маму надів чорну хустину на все життя. І на тисячі також українських дів. І на тисячі матерей. І дітей, які ніколи не дождуться і не побачать посмішку своїх батьків. Нехай все милостивий Господь укріпить сім'ю, маму, дає сили перенести це горе. А нам пам'ятати, що це мама героя. І якщо ми її бачимо десь на вулиці, то потрібно преклонитися. Тому що ми тепер для цієї мами є одна єдина сім'я. Син її, стуки серця віддам кожному із нас. Ми маємо пам'ятати, що це мама героя, шанувати її. Тому що вона любила свого сина. А тепер маємо ми віддати цю любов їй. Щоб вона не почувала себе покинутою. Щоб в неї вкрали і вирвали із грудей життя її сина. Царство Небесне, вічна пам'ять воїну-герою. І будьмо гідними українцями.